Мальчук Софію. З оплесками та оваціями вітали маленьких новоселів у Букатинці. Хто босий, хто напівдріма, у невеличкій світлиці на відкриття дитячого садочка зібрало ще не все село. Дуже важлива ця подія для нас, тому що дітки будуть разом, будуть вчитися, як себе в колективі поводити. Ну, це для всіх батьків, це для нас дуже, дуже важливо, тому що нам всім легше. Не приховує радості і батько маленької Віки. Володимир каже, в цьому плані пощастило тільки молодшій, бо три старші доньки до дитсадка не ходили. Три мої дівки, а це четверта. І для мене, і для моєї дитини Каті. Ну, дуже інтересно, буде навчатися, буде спілкуватися з дітками. Садочка як такого в селі не було більше 20 років. Колишній колгоспний закрили в 90-х. Тепер дошкілля організували на базі тутешньої школи, де функціонуватиме одна різновікова група. В нашому садочку буде 17 діток поки що, але є заяви від батьків, що буде більше діточок. Це не нова будівля, це приміщення школи. Аби організувати малечі ось такі зони для відпочинку, навчання та побуту, пішло 2 місяці часу та трохи більше 400 тисяч гривень із сільського бюджету. Саме після об'єднання мрії громад почали здійснюватись. Відкриття ДНЗ – це старт запланованого. Ми хочемо побудувати водогін, вже проект нас майже завершили його на водогін в селі Вілоярусських, він майже завершений. Проект великий, тому що там люди, от спека була, вони потерпають без води. А далі туризм. Від самого початку, від самого об'єднання всі питання вирішуємо разом. І кошти, які потрібні для наших сіл, вони направляються. Букатинка – одне із сіл Бабчинецької об'єднаної територіальної громади. Єдиною, яка укрупнилась у Чернівецькому районі. Всього тут налічується 5 шкіл та 2 садочки. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини.